варто бистке вашим отгома. Чим ще у цховару, чим у мацховару, суші ще мірі супер сушеного. Гармах сухару, гармах сухару. Цлеби гадам тхадарана та се улевад. Цлеби чамо схмули, цами саме бідан. Усах цілоба мекца чве улевад. Шені мецамулі чварцмі саме бідан. Арами савлія, арагамігія. Арагвахс чен нічі дандобіс. Маші верцхлі іхо, ахла капікія. Пасі чварцмі сада ахотгоміс. Трогадис, тромидис, тромодис, первый меоре месам. Канкацти да се гамодис, хмерткаци кацурате цаме. Мас шемде ковелган жварцма да мас мере ковел цам скиртева. Тхеса месамеса ахстга да шеним цам шениарс дидева магра. Амден жварцма ахтгомас. Ахтгомис шемдегац гандгомас, ну ту гвапати ебгана. Шени арс упало зегана. Чвенги дагуто кагана. Тагулготиса манамде сина. Шентаус кулау эшняс варчевт. Хомарчобия. Шен цата шина чвенки, мицазе дарчет.